Короче, мужики, всем привет, всем слава Украине. Значит, такое, дивіться, там была думка про... не думка, а коментар людей про масу шифенга, там, як важив мотостор, як ми важили, як скільки важили люди інші шифенга 354. Мене просто бентежило поняття маси в тому випадку. Це тільки так, подводка. Я не можу до кума щось дозвонитися, той, що шифенга має 244-та. Він машини гонить, і це є, і на ЗСУ. Я не знаю, як це є. Перевірити те, чи він може поїхати, чи десь вагає, чи що, типа, хер знає, коротше. Не совпадає щось інформація, коли 244-й шифенг наказує трактора, який типа по документах, якщо брати по цих масах, що, як важив мотостор, що шифенг 244 має 1180 кг, і він притягує трактор, який має тонну 400, типа я не в'їжджаю, в чому типа прикол саме. В чому, де знаходиться могила собаки. Ну, не цього. Де зарита собака? Чого так, типу? Тобто, це все треба точно-точно переважувати. Коротше, про що буде вестися мова? Я сьогодні, як сьогодні, весь час сильно нароблююсь, а сьогодні більше, ніж завжди, напевно. Про тиск, впризку, форсунки. Що я дізнався? Знову ж таки, того я не чув ніде. І покопавшись в цій інформації, все, що я з того виніс, які зробив висновки, як я це уявляю і розумію, я зараз вам скажу. Є форсунка. В форсунці є розпилювач. Це одна з теорій підтверджує те, що я думав раніше. Я тут таку хуйню зробив. Тут поставив такого екранчика, щоб вітерець дув прямо туди, куди мені треба. Форсунка знаходиться там. Її будову ви знаєте. В кінці розпилювач. Наприклад, от, наприклад, да? Як воно дістається. Ця кришечка. От так. От, допустим, цей розпилювач мій. Оцей, що стояв. Ось він. DLLA 155S007. Оце не заводський. От на ньому буде гарно показати вам, як воно все відбувається. Є ігольчатий клапан там, да? Відповідно, якщо якась річ деяка рухається в якомусь корпусі, то на подолання відстані, так? Оцієї там, щоб відкритись, закритись, втримати тиск, це пшикнути, типа, через дірочку потрапляє туди солярка, голочка опускається, чик, і звідси вилітає вона під тиском. Тобто, щоб це все зробити, так, треба якийсь час певний. Якісь там долі, секунди, якийсь, коротше, момент, якийсь часу. Що я дізнався? Тиск форсунки тут нормальний по паперах. 190, мінімальний 140. Хоч у мене цей двигун працював при 80 атмосферах. І пшикав він не набагато гірше, ніж при 190. Тобто цей вигляд струї, можливо, помінялася дальнобойність. Тобто факела самого, так? Оці струйки, вони, може, летіли трішки далі, можливо, чуть-чуть іншу мали форму. Це все однозначно впливає на якість змішування цієї всієї субстанції з повітрям і супутнє, майбутнє, тобто спалахування вже від стиснення, як ви знаєте, принцип роботи дизельного двигуна. Але, оскільки ця річ напряму залежна від цієї, тут є деякі регулювання. Ви знаєте про регулювання моменту впризку, кута. Прокладочки. Якщо ви помітили чорний дим на холостих, там, жор солярки, втрату динаміки мотора, і, що головне, якщо двигун такого типу, неможливість його завести корбою, він б'ється назад. Це говорить про те, що прокладочку тут треба додати. Або кілька штук. Як це все робити, в мене відео достатньо. До речі, вилікував газ.
скажімо так. Менше з тим. Це регулювання об'єму порції. От. Яку за один раз, один такт, нажаття кулачка розпридвала на толкатель, за скільки, яку порцію видасть плунжер. Тобто, вибачте, я такий втомлений, просто я ще спав 3 години. Ну, це не дивно, коротше. Менше з тим. І солярка рухається під тиском. Само собою вона рухається, але тільки під таким, який налаштований на форсунці. Ось тут під обраточкою знаходиться гаючка на 18, її треба відкрутити, там є прорізь під викрутку. Тобто насос може створити вам там 200-300 атмосфер, неважливо, і форсунка пшикне. Але я довго, не то що догадувався, довго сумнівався і дивився на якість розпилення на різних тисках, як налаштовував тиск, і задумуюся над тим, чого при підвищеному чи пониженому тискові спостерігається така річ, як неможливість запустити двигуна. Різниця в факелах не така настільки критична, оскільки паливо все одно потрапляє в циліндр, змішується там з повітрям, яке там затягнув цей циліндр, або якщо у вас є турбіна, ось вона, наприклад, в мене, яке подала турбіна там, наприклад, під тиском, воно, як не крути, змішується з пальним, і двигун мав би запуститися, оскільки є паливно-повітряна суміш. Неважливо, чи її достатньо, чи її недостатньо, ну геть, якщо зовсім ноль, це, відповідно, двигун буде глохнути. Якщо її там трошечки є, двигун повинен запуститися. Я сидів і співставляв це з іншими моментами, коли в двигуна розбитий момент вприску. Момент вприску, чого він так називається? В бензинових двигунів це угол опереження, кут випередження вприску, так? Момент зажигання, угол зажигання. Так? Це подібна річ, тільки просто тут вона трошки не так називається через те, що тут не зажигання, а момент, коли буде подаватися солярка цим самим розпилювачем. Ви уважно слухайте, що я буду говорити. У мене ніякого листка немає, я над тим дуже довго думав. Просто я розібрався, і через те я так це все озвучую. Надіюся, що грамотно. Ну, я вважаю, що більш-менш. І, значить, розпилювач в якийсь момент часу має подати паливо. В який момент? Момент раніший однозначно, як поршень дійде до верхньої мертвої точки. Тому що це буде максимальне стиснення повітря, це вже буде максимальна досягнута температура того повітря, яка і запалює солярку. Тобто температура стисненого повітря, там 600-800 градусів, і більше в деякі моменти є, залежно від об'єму камери згорання. Менше з тим, наскільки, якщо є порція деяка, чим менше її стискаєш до меншого об'єму, тим більше зростає температура. Тому, значить, однозначно розпилювач має подати паливо до ВМТ і, на прикладі цього мотора, 18-16 градусів, там, нехай, допуск. Так? Менше 16 люди повідомляють про однозначну втрату динаміки і нагрів мотора. 13-14 градусів, як спостерігалося в мене. Це я вирішував, зараз слухайте, в чому буде справа. Це я вирішував прокладками. Виставив 17, вроді би стало краще, тири-пири, але ж тиск я не зачіпав. Тобто налаштував його 190, нехай 185. Чуть-чуть вона підсіла, 185 нехай. Я налаштував, все було прекрасно, все чудово, двигун чорнив. Тобто причин тут було декілька. Перший – це кут випередження в мене через прокладки змінився. Можливо, через підвищений тиск в впускному колекторі. Також ви знаєте, що в мене була проблема. У мене зіпсувалася шайба під форсунку. Це була втрата компресії. І тут методом виключення знайшовся винуватець справжній. Тепер про час. Знову повернемося. Тобто є якийсь момент, за який насос цей накачає необхідні вам 190 атмосфер. Здавалося б необхідні. Здавалося би.
Це дуже важливо. Це, запам'ятайте момент 10-ї хвилини. Щоб тут набрався цей тиск, знову ж таки потребується деякий час. Щоб голочка піднялася і опустилася, знову ж таки, треба деякий час. Якщо порція, тепер уважно, якщо порція солярки не міняється, чим більше її треба стискати, тим довше голочка буде опускатися. От у вас є капля, її треба стиснути вдвічі, зробити її вдвічі менший об'єм. Наприклад, ви потратите на те 1 секунду. А якщо вам треба її в 10 разів стиснути, ви там те потратите 5 секунд. Це такий приклад, просто аналогія. На стискання однакового об'єму, початкового, до якогось чи меншого, потребується більше часу. Це долі секунди, але на оборотах ті долі секунди грають дуже важливу роль. Вам треба ту саму порцію солярки стиснути сильніше, під більшим тиском її подати. А тепер увага! Чим більший тиск отут, насосові все одно, тим пізніший момент вприска цьому моторі. Через те на 200 атмосферах і в мене, і в Сірого мотор не заводився. Хоч пшикалася солярка, так само, як і на 180, і 150, і на 120 атмосфер. Такий самий був туман, так само вона попадала в циліндр. Мотор не заводився. Тепер відповідь на це питання. Я не знаю, хто зі мною буде спорити. До цього я добивався майже півроку. Тепер питання, чого мотор може не заводитися? А через те, що поршень вже підлетів занадто близько до верхньої мертвої точки, або вже майже біля неї, і тоді подається паливо. Тобто пізно, якщо воно подається пізно, нема тої температури вже, нема того, що треба для спалахування того пального, і мотор не запуститься. Що наступне було моєю перевіркою, моєї теорії? Говорив я з Андрієм Матешком, теж голова світла. Ніяка-небудь, дом совєт. Ну, в мене, може, не набагато гірше, ну, по інших галузях. Налаштував я двигуна на 190 атмосфер, тобто спрацьовування розпилювача. Насос качає йому всього єдно. Відбувається ситуація. На тисячах оборотів, типу, як я виставляю, в мене вже, слава Богу, є тахометр, мотор працює рівно. До 1800. Нижче 1000 і більше 1800 мотора трасе. Це так дуже похоже, так по-простому можна назвати пропуски зажигання. Тобто не попадає вприск. А через що він не попадає? Чим більше обороти, тим вприск становиться трошечки раніше, будете собі знати. Через що він не попадає? Через те, що тиск тут високий, треба цьому клапанцю більше часу, щоб стиснути ту порцію до вищого тиску, тобто зменшити об'єм того палива, і угол опереження стає пізніший. Не стільки угол опереження тут, де він налаштовується, а просто солярка вприскується пізніше. Від того чорний дим і мотор як шалений гріється. І нерівні оберти зовсім його кидає нижче 1000 оборотів, його кидає трасе, він стріляє. Він не робить нижче 1000 оборотів, його підкидає. Зараз він працює на 500 обертів. Я спустив приблизно 1/6 оберта, дав вліво, попустив тиск на форсунці, орієнтовно, так як я собі поставив засічки, це 160-165 атмосфер. Угол став раніший, мотор перестав грітися. Я зараз цілий день їздив на жарі, в нас 40 градусів в тіні. Цілий день їздив з прицепом, гружений, до 70 нагрів. Цілий день мотор не глохнув. Перед тим я просто всього-навсього
окучував картоплю, він нагрівся майже до 90. Через пізній момент вприску. І через страшний чорний дим незгорівшої солярки. Через те, що недостатньо було тої температури, бо солярка подалася вже пізно і не повністю змішалася з повітрям. І суміш не така, і температура не та. Все. Запам'ятайте це раз і назавжди. Ви виставляєте момент вприска вже тоді, коли вас, ви знаєте, що у вас налаштовано оце збриття. Тільки тоді. Але заодно, якщо ви не хочете лізти сюди, я вам скажу одну просту істину. Одну єдину. Трактор К700 з мотором ЯБС-238 може працювати в діапазоні, увага, від 65 до 235 атмосфер. І великої різниці в тумані ви не побачите. І виставляються тиски толкові по заводу тільки тоді, коли момент вприска виставлений ідеально. А по чому вираховують виставляють момент вприска? Бажано по форсунці. Бажано, дуже бажано, щоб виставити по форсунці момент вприска. Тобто, запам'ятали, момент такий. У вас є ігольчатий клапан, якому треба більше часу для того, щоб подолати супротив палива, щоб стиснути його до меншого об'єму, оскільки налаштований він на вищий тиск. Від цього всього-навсього просто і легко вприск стає пізніше. Чим більший тиск, тим пізніший вприск. Чим менший тиск, тим раніший вприск. Взагалі для моторів після 400-500 мотогодин таких люди рекомендують на градус 2 улопереження ставити раніше через ізнос оцього ізобретення. От і все. Цим і зумовлений поганий запуск і нестабільна робота на навіть не холостих оборотах. Для нього холості це 800, а не 1000. І взагалі він зараз при 500 нормально працює і тягне. Тобто я скидав тоді нижче 1000, нехай 900, він же вже з прицепом йому було, він же не їхав толком. Зараз 600, добре, не 500, 600, 650 нехай. Я кидаю сцепу, включаю там четверту передачу, я їду з прицепом, гружений дрогом. Що далі? Хто що скаже? Якщо хтось думає, що це неправда, то, будь ласка, інтернет вам допоможе, а також грамотні люди. Тільки цього я теж в Ютубі ніде не чув. Запам'ятайте, ще раз повторюю. Момент вприска залежний також, зокрема, і однозначно і беззаперечно від тиску. І ще раз, ще одне повторюю, ще одне єдине. Навіть між 100 і 200 атмосфер ви не побачите різниці. Просто якщо вона подається пізніше, через те може не запускатися мотор і нестабільно працювати. Бо солярка подається не в той момент, коли треба. Якщо геть пізно, мотор геть не запуститься. Якщо геть рано, якщо добрий акумулятор, запуститься. Тільки буде працювати просто туго і дуже голосно. От і все. Більший тиск – пізніший вприск. Менший тиск – раніший вприск. От такий вам віршик. Можете маніпулювати з цим питанням. І регулювання на слух має право на життя. Я вам скажу, що на своєму стенді, на своєму двигуні, це навіть більш прикольно налаштовувати, ніж на стенді десь хер зна де. Таких випадків дуже багато, люди возили на стенді, ставили на мотори форсунки, трактор, блядь, не заводився. В чому причина? А в тому, що тут не збігається оце і оце. Що воно виставлено як по заводі, а тут по-другому все. Оцим можна виставляти ваш момент вприска. Я це поняв і вам гарантую, поклавши руку на серце, що воно так і є. Запам'ятайте мої слова. І якщо хтось не вірить, можете перевірити. Колір диму, температура мотора, звук його і баланс роботи вам все покаже. Всі симптоми – це момент вприска, розбалансировка. Ось. І так само зніміть розпилювач і настроїте його на 100, а потім на 200 атмосфер. Він буде давати почти такий самий, може чуть більш дальнобойний факел. Але як не крути, якби при 200, наприклад, солярка не брискала, тоді б це було б ясно, типу, в чому причина. Просто вона
подається з запізненням через ось цю річ. Вона помаленько, більше часу тратиться, там долі секунди, ну вибачте, долі секунди тут рішають все. Доля секунди рішає долю того двигуна. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові. Додзвонюсь до кума, може поважить мені Шефенга, він живе далеко. Менше з тим, тримаємося.